У соціальному експерименті головні ролі виконували місцеві журналісти. Вони зображали подружжя, яке гучно свариться. Розіграли конфлікт у центрі міста, на Європейському бульварі і торговельному центрі неподалік. Задача була зафіксувати, як люди на вулиці будуть реагувати на приниження жінки чоловіком. Майже побутову сцену бачили сотні людей, але вони просто проходили повз. 90% громадян не прореагували взагалі. Вони не бачать, що до жінки застосовується насилля. Чоловік її хватав за волосся, хватав за шию, тягнув, ображав, гучно лаявся на неї. Тобто, ну, чоловіки, вони, да, звертали увагу, дивилися, але ніхто не вмішався. І це, ну, це найгірше. Було лише, ми зафіксували дві людини, дві жінки, які намагалися, ну, якось вплинути на ситуацію або звернутися. Люди в нас тотально байдужі і дійсно ніхто не звернув увагу, але хочу зазначити, патрульна поліція була поруч з нами, тобто відносно поруч були люди у формі. Можна було звернутися до них, можна було звернутися до працівників торгівельного центру, до охорони, ніхто цього не зробив. Експеримент тривав трошки менше години, і за цей час жодного виклику на лінію 102. Свідомий громадянин повинен реагувати на таку неадекватну поведінку, кажуть патрульні. Просто запропонувати жертві свою допомогу або викликати поліцію цілком достатньо. Я не кажу, що комусь там треба підходити, там розбороняти, розтягати своїми руками. Ні, підійдіть, зробіть, відреагуйте. Якщо під час цього експерименту просто підійшло б там на протязі там 2-3 хвилин, там 5-6-7 чоловік, які просто сказали, чи не потрібна вам допомога, це вже б, можливо, зупинило агресора. Він розуміє, що за ним спостерігають, що на його дії реагують. Статистика насилля в чотирьох стінах і без свідків ще гірша. За 11 місяців цього року поліцейські отримали майже 16,5 тисяч викликів. На один лише Новокодацький район припадає більше 3 тисяч, найбільше серед усіх районів Дніпра. Це велика цифра. Ну, якщо там порахувати, приблизно 1,5 тисячі викликів на місяць і 50 викликів на день. Патрульні кажуть, що, ну, приблизно на один район за добову їхню зміну, за 12 годин, надходить від 6 до 10 викликів. Зазвичай звертаються, ну, приблизно 85-90% – це жінки. Адміністративний кодекс України для домашнього тирана передбачає покарання. За статтею 173 «Чинення домашнього насильства в сім'ї» йому погрожують штрафи у розмірі від 170 до 680 гривень або заборонні приписи на спілкування із жертвою чи перебування в квартирі. Якщо і це не подіє, на правопорушника чекатиме кримінальна відповідальність. Головне – не мовчати. Станіслав Пивонос, Андрій Сергієв. Новини 9 каналу.